Вчора читаю новини, пишуть, ціни піднімуться, долар буде по 40 гривень. І тут така новина теж вискакує, новини, що в Ісландії по 5 тисяч євро платять чоловікам, якщо вони женяться на ісландках, бо там дуже мало чоловіків і держава готова 5 тисяч євро в місяць платити. Кажу дружині, може поїхати мені на заробітки, кажу, все ж таки, ще здоров'ячко є. Кажу, 5 тисяч євро – це великі гроші, ти ж розумієш, робота гарна, в добрі, в теплі, нагодоване, в діти, в бути, там дах над головою буде. А якщо потягну, кажу, там можна і на підзаробітки піти, там, знаєте, день-ніч 48. Розсердилася, блін, не знаю чого, завжди пропоную щось нормальне, сердиться. Оце йду, думаю, тепер, де мені ж переночувати, ну якось буде.